Які причини домашнього насильства, як безхатькам пережити морози, як жінки побороли рак та чому Україна є світовим лідером з дитячого алкоголізму. Про все це сьогодні у випуску. В ефірі «Вісті Надії». В студії для вас працює Валерія Полторацька. Вітаю! Починаючи з італійського ренесансу 15 століття, дедалі більше європейців обирали не церковний та не релігійний спосіб мислення та життя. Однак 21 століття, здається, віщує повернення релігії в публічний простір навіть у Західній Європі, найбільш світському регіоні Землі. Які наслідки ці процеси матимуть для наукового світогляду, розповість Максим Волоклицький. Віра і розум, релігія та наука в 21 столітті – на такі теми міркували 11 доповідачів Харківської конференції, яку спільно провели Православна колегія патріарха Мстислава та Український католицький університет. Мета цієї конференції полягала, щоб спробувати створити майданчик, форум для спілкування людей з різних середовищ. Це церковні середовища, університетські, інтелектуальні, освітні і з наголосом на суспільну проблематику, так? Питання співвідношення віри і розуму в ширшому контексті – це питання проблематика співвідношення науки і релігії. Учасники конференції вважають, що є підстави говорити про повернення релігії в публічний простір, як у пострадянських країнах, так і в усій Європі. Дедалі більше науковців і суспільних діячів звертаються до релігійного світогляду в пошуку відповідей на значущі питання сьогодення. Питання розуму і віри залишаються надзвичайно актуальними для сучасного світу. Як ми це бачимо і в дебатах наукових, зокрема, питання, які піднімаються в західних наукових колах, але ми бачимо це і серед богословів, і в українському середовищі ці дискусії тривають у зв'язку з нашим пострадянським минулим, коли ми говоримо про те, що таке наука, чи може релігія бути поєднана з науковим світоглядом. Тут є свої ризики і політизація релігійного світогляду з одного боку, а з іншого боку баналізація. Приходить визнання, що наука не може бути джерелом цінностей. Вона не пояснює смислу і мети людського життя, а відтак і не може надати справжньої оцінки відкриттям, які робить дослідник. Наука не дає поняття про сенс. Наука дає лише засоби досягнення тих чи інших цілей. Потенціал релігійного мислення людини з вірою дуже важливий в моментах, коли ми говоримо, наприклад, про такі питання, як ми сприймаємо особу, чи можна розглядати, наприклад, питання біоетики, трансплантації органів, вирощування людських клітин, евтаназії, чи можна їх розглядати лише з погляду науки? Якщо ми робимо прогрес, для чого ми цей прогрес робимо? Хто в кінці, врешті-решт, здобуде від цього прогресу? На чию користь? Звернути увагу на релігійний погляд на світ науку змушує і поширювальне розчарування в її потенціалі. Науку дедалі менше сприймають як джерело світогляду, сумніваються в її здатності пояснити складні питання буття. Наука сьогодні переживає теж себе не в найкращому стані, бо період постмодерний приніс певною мірою виведення науки поза сферу пріоритетних зацікавлень держави. Це спостерігається як у нас, так і поза Україною, скажімо, із Сполучених Штатів Америки. Мені не раз скаржилися науковці на скорочені фінансування, на відмову у грантах і так далі. Тому проблема ліквідації Академії наук, яка весь час висить над нашими київськими колегами, вона існує в світі. І це змушує і науку подивитися на власні перспективи. Відповідно, кризи зазнають і суспільні інституції, які спираються на світські установки та цінності. Ці несподівані перемоги правих партій в ряді країн Європи і різного роду нові суспільні рухи, які виникають, вони свідчать про те, що секуляризм, як взагалі, я б сказав, ширше неоліберальні ідеології, переживає кризу. Ця криза виявляється у різних деструктивних процесах і розгубленості, загальній розгубленості в різних країнах, не тільки у нас. Доповідачами конференції стали представники трьох гілок християнства із релігійних і світських вишів, переважно Харкова та Львова. Організатори прагнули створити простір діалогу різних дослідницьких традицій. Ми намагалися подивитися, як цивілізовано знайти точки дотику, спільні знаменники,
співвідношенні релігії і науки, співвідношенні віри і розуму. Молоде покоління в Україні невідворотно буде цікавитися цією проблематикою у майбутньому. Максим Балаклицький, Харків, Вісті Надії. Ті, що живуть всупереч. У Львові відкрили виставку чорно-білих фотографій жінок, які побороли рак. Хвороба не вирок, і жінка, в якої виявили онкологію, може залишатися гарною навіть під час хіміотерапії, долати недугу і вести повне життя. Важливо якомога раніше виявити хворобу і не впадати у відчай. Соціальна виставка «Без рожевих окулярів» подорожує Україною разом з її героїнями – жінками, які лікуються від раку. У Львові жінки з онкологією вражали силою волі, вірою та оптимізмом, а також представили унікальну колекцію одягу. Розлогіше далі. Вони пропонують подивитися на світ без рожевих окулярів, побачити, як його драматичність, так і тих українок, які приймають виклик долі. Це успішні жінки, артистки, бізнесвумен, люблячі дружини. Єдине, що їх об'єднало – страшний діагноз – рак. Ці жінки борються за своє право на життя, долаючи важкі процеси лікування хіміотерапією. На цих фотографіях вони красиві і усміхнені, хоча двох героїнь виставки уже немає серед живих. Мета цих чорно-білих фото – донести суспільству, що жінка, в якої виявили рак, не може залишатися наодинці зі страшним діагнозом і боятися вийти в люди через непривабливі наслідки хіміотерапії. Насправді дуже багато жінок відмовляються від хіміотерапії, тому що бояться втратити волосся. Ну, я можу там показати ось мій портрет з вуалькою. Це не проблема, волосся виросте, як бачите. І просто потрібно набирати сили терпіння і лікуватись. Для мене особисто привід не дуже веселий взагалі, тому що об'єднує всіх жінок, які взяли участь у фотовиставці, онкодіагноз. Але я хочу сказати, що все не так страшно, що в нашій країні просто безліч стереотипів, які створювались протягом багатьох років, і люди дуже бояться цього слова «рак». Ми хочемо розвіяти міфи і сказати, що можна жити, потрібно тільки лікуватись, не відмовлятись від лікування, і все буде добре. На цій фотографії Ольга. Вона львів'янка, зараз лікується в Харкові, у неї четверта стадія раку. Ольга – співачка, любляча мама, хворобу в жінки виявили несподівано. На жаль, симптомів немає, в цьому весь страх. В мене знайшли рак також на пізній стадії, в мене зараз четверта стадія, і невтішні прогнози, і я не відчувала нічого. Тому потрібно просто, як в Європі, в них просто примусово щороку вони проходять УЗІ і мамографію жінки. Портрет має навіть таку трошки філософську якусь нотку, тому що ми якісь невидимі в цій країні ні для суспільства, ні для держави. Так ніби хвороби цієї немає і нас в діагнозі також немає. І доки ми ще на ногах і нормально себе почуваємо, то все нормально. Як тільки в нас якісь проблеми, лікування, ліки, ми зразу робимось невидимими. Ольга закликає українок регулярно проходити діагностику та обстежуватися, бо статистика смертності від раку в Україні трагічна. Тільки у Львові кожного дня ставлять два діагнози онкології молочної залози. І кожного дня від цього діагнозу тільки на Львівщині помирає одна жінка. Це 6000 жінок в рік в Україні. Зараз я лікуюся препаратом Кацила. Мені його вливають один раз на 3 тижні. Тобто кожних 3 тижні вливають одну баночку. Ця баночка коштує, щоб ви розуміли, 123 тисячі гривень. Одна баночка. Кожних 3 тижні. Жінки з онкологією діляться власним досвідом. Найважче в Україні – вижити. Адже ліки шалено дорогі, їх вартість понад 100 тисяч гривень, і тих вистачає лише на місяць життя. В Україні немає досі жодної державної програми, яка б покривала, бодай, частково лікування онкохворих жінок. Зараз у нас 60 світлин, 60 жінок з різних міст України, навіть є з інших держав, це теж наші дівчата, але вони вже або виїхали, або там лікуються, приїжджають сюди. І
кожним разом приєднується більше і більше дівчат. То я маю таку мету у лютому до Всесвітнього дня боротьби з онкологією об'єднати 100 світлин дівчат, саме некольорових. А це, знаєте, ще таке додаткове їм спонукання до життя, бо вони ніколи майже не фотографувалися таким чином, знаєте, як фотомодель. Були такі жінки, які вони з таких, бувають, прошарків, яких, знаєте, не було до того ж фотографії, навіть мобільного телефону нема, що вона надіслала мені якісь свої довідки про допомогу або ще щось. Тому, коли відбувалась оця світлиниця фотосесія, вони просто були чарівні. Просто це було таке, знаєте, ну дійсно, вони зірки всі. Відомий фотограф Сергій Талочко, який зробив жінкам фотосесію, ділиться враженнями. У кожній з героїнь він побачив велику силу волі і любов до життя. Це один з його найважливіших проєктів. Бо це дуже, дуже потужні жінки, які можуть так жити. Тому що не кожен чоловік з цим впорається. Я побачив їх оптимістичний настрій, їхню боротьбу. Мені це дало натхнення працювати. Тому що дійсно небагато людей може з цим так впоратись, як вони з цим впораються. Жінки, які лікуються від онкології, хочуть виглядати привабливо. Героїні фотосесії це довели, адже дефілювали також у авторських сукнях дизайнера. Проект без рожевих окулярів після Києва та Львова поїде в Одесу і Дніпропетровськ. Акція змушує замислитися, наскільки проблема ранньої діагностики і вчасного лікування раку стосується кожного українця. Адже щодня від онкології в Україні гине 250 людей. Ірина Лавренець, Вадим Гунько, Львів, Вісті Надії. Вакцинація дітей. Відмовитися або робити. Дискусії стосовно корисності чи шкідливості щеплень точаться давно. На сьогодні в Україні вакциновано лише 46% дітей, хоча Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує рівень у 95%. Та й при бажанні здійснити щеплення може виявитися, що в лікарні бракує необхідних вакцин. Отож, чи варто відмовлятися від щеплень і як захистити здоров'я свого малюка – дивіться далі в сюжеті. Не бійся, то не боляче, просто як комарик укусить. У багатьох ще з дитинства ці слова асоціюються зі щепленнями. Сьогодні біля кабінету щеплень у педіатричному відділенні Бучанської поліклініки досить людно. Валерія з чоловіком провели двох синочків на щеплення від грипу. Жінка говорить, що підтримує вакцинацію. Щеплення обом дітям робили згідно календаря. Я чудово відношусь до цього через те, що ну, я думаю, що це найкраща профілактика від тих хвороб, які є або смертельні, або від ускладнень яких може людина або не померти. Ускладнень після щеплень також не спостерігали. Знаєте, ніколи я до цього відповідально відношусь. Ми завжди робимо і аналізи, і ходимо до лікаря, і міряємо температуру. Я, якщо треба робити щеплення, я дітей обмежую в спілкуванні з колективом на якийсь час до і після. Тобто, якщо до цього відноситься відповідально з розумінням, то ні, в нас ні разу ніяких не було проблем зі щепленням. В Україні щеплення роблять проти 10 небезпечних інфекційних хвороб. Це кір, краснуха, туберкульоз, паротит, коклюш, поліомієліт, дифтерія, правець, російський стовбняк, гепатит Б та гемофільна інфекція. Вакцинацію проводять згідно із затвердженим Міністерством охорони здоров'я календарем. Першу добу після народження роблять щеплення від гепатиту Б, через 2 доби від туберкульозу. У віці від 2 до 4 місяців вакцинують проти дифтерії, правця, коклюша, гемофільної інфекції та поліомієліту. Коли дитині виповнюється рік, то необхідно зробити щеплення від кору, краснухи та паротиту. На сьогодні майже всіх вакцин достатньо, говорить завідувач педіатричного відділення Бучанської поліклініки, що під Києвом. Заклад забезпечений всіма видами вакцин, які потрібні, окрім інактивованого поліомієліту. Допустимою реакцією на щеплення є підвищена температура. Зазвичай вона проявляється у 1-2 доби після ін'єкції. Тому лікар-педіатр має контролювати стан дитини у цей період. Найчастіше така побічна дія проявляється після введення вакцини АКДП – комплексної вакцини проти коклюшу, дифтерії та правця. Якщо говоримо за вакцинацію АКДП виробництва Індії, яка сьогодні нашуміла, і вся країна про неї говорить, чує, і саме нею бояться батьки щеплюватися, то ми теж розповідаємо, що вона може давати в місці введення біль в ніжці, бо це цільноклітинна вакцина, і вона більш можлива
агресивніше викликає реакцію в місці введення. Якщо ви боїтеся робити щеплення своїй дитині цим препаратом, то існують аналоги. Щоправда, державних закупівель цих вакцин немає, тому доведеться робити щеплення у приватній клініці або ж купувати препарат в аптеці. Згідно із законом України про захист населення від інфекційних хвороб, батьки мають право відмовитись від щеплень. Для цього потрібно написати заяву в дитячій поліклініці. Якщо дитина відвідує дитячий садок або школу, потрібно надати відповідальній особі копію заяви. У християнській школі Академії мудрості батьківських дискусій щодо щеплень немає, говорить медсестра закладу. Академія мудрості доволі таки непоганий ще і зараз, як би сказати, ситуація непогана, тому що із тієї кількості дітей, 65 дітей, всього-навсього 13, які не щеплюються. Тобто, якщо взяти в відсотках, то це десь чуть більше 10%. Потрібно пам'ятати, що вакцинують лише здорових дітей. Перед процедурою лікар зобов'язаний оглянути дитину і підтвердити, що її стан задовільний для проведення щеплення. Якщо дитинка здорова, батьки говорять, здорова дитя, лікар оглядає, дитиночка здорова, ми її абсолютно можемо сміло вакцинувати. Ніякої не потрібна підготовки. Це звичайний процес для дитинки. Загальновизнаною позицією міжнародної медичної спільноти щодо щеплень є така. Головне завдання щеплень – не допустити епідемії та локальних спалахів небезпечних інфекційних захворювань. Профілактикою є абсолютна більшість щеплених у суспільстві. Існує, однак, офіційний список захворювань, наявність яких звільняє конкретну дитину від щеплень або відстрочує цю процедуру. Інна Сокольська, Віктор Кармазенюк, Київщина, Вісті Надії. 40% дітей в Україні вживають алкогольні напої. Шоста частина дітей у віці від 11 до 12 років вже знає, що таке стан сп'яніння. Алкоголь є причиною третини смертей серед чоловіків, і саме за цими показниками Україна посіла перше місце у світі, незважаючи на те, що український алкогольний ринок урегульований сильніше, ніж в інших європейських країнах. Що є причиною таких цифр і чому дитячий алкоголізм виглядає мало не як норма, розбирався Костянтин Анікеєв. Україна займає 5-те місце в світі з уживання алкоголю і 2-те місце в Європі за рівнем смертності від цієї соціальної недуги. В середньому українці вживають майже 16 літрів алкоголю на душу населення за рік. Випереджають нас лише молдовани, чехи, угорці та росіяни. Українці витрачають на алкоголь у 7 разів більше, ніж на освіту. Більше 100 тисяч українців стоять на обліку з алкогольною залежністю. Ще більшу проблему являє собою підлітковий алкоголізм. У нас досить раннє знайомство дітей з алкоголем. Є діти, які казали, що вони спробували вперше в 7 років, в 10 років, але таке суттєве набуття спроби відбувається якраз у віці 13-14 років. Коли ми говоримо про підлітків 15-16 років, то серед них 80% знають смак алкоголю. На жаль, досить часто продавці підвищують свою виручку за допомогою продажу алкоголю неповнолітнім, незважаючи на чинне законодавство. Однак пійманих за руку порушників не так вже й багато. За даними Нацполіції, під час рейдів у 2017 році виявили майже 2000 випадків продажу алкогольних напоїв неповнолітнім. Якщо молодь хоче випити, молодь це там 12, 13, 14 років, мені составляє огромного труда попросити 16-17, 18-летнього подростка, у которого є документ, піти купити любое количество спиртного і употребити себе. Можна заказати алкоголь з доставкою на дом, по большому счету. Тобто взагалі ніхто перевіряти цього не буде. А якщо ми говоримо про пиво, про алкопопс, про легкоалкогольні, слабоалкогольні напої, про шампанське, про вино, то воно досить доступне для підлітків, тобто майже 60% кажуть, що у них немає проблем, яким чином це можна дістати, яким чином це можна спробувати. На іншому боці цієї проблеми стоїть ставлення батьків до виховання дітей. Усе починається в сім'ї, де ніяке свято не обходиться без чаркування. Якщо в сім'ях розпиття спиртних напитків приветствується батьками, і дитина з дитинства бачить, що спиртний напиток на столі – це правило, це норма, то у нього формується, звичайно, восприятие того, що алкоголь – це добре, це нормально, і чому б його не употребити. Також часто причиною систематичного вживання алкоголю дітьми є проста необізнаність і безвідповідальність батьків, які самі вперше дали спиртне своїй дитині. За статистикою, кожен п'ятий підліток уперше спробував алкоголь у родинному колі. Не дуже сознательні і розуміючі дитячу психіку взрослі часто, якщо п'ють самі, і починають угощати дитину. Я сам неоднократно слышав досужі бесіди батьків, когда они, не стесняясь, проговаривают то, что их там дети, подростки, там 14-15 лет уже пробуют пиво вместе с родителями, и они считают, что это лучше, чем если он сделает это на улице. Разницы нет. Если ребенок приучен употреблять алкоголь в домашних условиях, то ему не составит
труда, либо же его ничего не удержит от употребления того же алкоголя и вне дома. В українському суспільстві вживання алкоголю є загальновизнаною та схвалюваною нормою. Алкоголь – це свято, радість. Дорослі показують приклад. Ми бачимо, коли з екранів телевізорів відомі люди, політики з радісним виразом обличчя підіймають чарку та проголошують тости. Це для підлітка є поясненням того, що значить бути дорослим. На ділі це несе за собою незворотні наслідки, тому батькам треба проаналізувати, який приклад вони подають дитині та як їхнє чадо проводить вільний час. Щасливий чоловік не нуждається в каких-то іскусственних, скажем так, дающих настроєння веществах. І поэтому самое лучшее профилактика зависимости – это гармонічна сім'я, де щасливі родители, там ростуть і щасливі діти. На запитання, чи готовий хтось пригостити свою малолітню дитину алкоголем, мало хто в теорії дасть позитивну відповідь. Але наші діти й далі будуть ставати алкоголіками, поки самі батьки не усвідомлять хибність цієї практики і не визнають, що в більшості випадків саме вони ставлять своїх синів і дочок на цей слизький шлях. А контроль над продажем спиртного на всіх рівнях – справа вторинна, хоч і безумовно важлива. Костянтина Нікеєв, Віктор Кармазанюк, Київ, Вісті Надії. Щороку в зимовий період найбільше страждають безхатченки. У Львові приймати перших постояльців готується міська нічліжка, Львівський центр для нічного перебування безхатченків. Більше у сюжеті. У Львівському центрі перебування бездомних готуються рятувати людей від холоду. Тому ліжка стоять напоготові навіть у коридорі. Зараз щоночі в нас ночує у відділенні нічного перебування близько 40 осіб. Зимою ця кількість збільшується приблизно до 60 осіб щоночі. В нас в центрі вони можуть отримати санітарно-гігієнічні послуги. Також нас щоночі чергує медична сестра, яка може надати первинну медичну допомогу. В нас є їдальня, де бездомні можуть повечеряти. І також соціальні працівники за потреби можуть видати теплий одяг. Якщо на вулиці хтось замерзає, то ми так само виїжджаємо і на виклики, і по лікарнях наші працівники їздять до нас, звертаються лікарі, коли комусь потрібна допомога, то ми виїжджаємо. І таким чином ми знаємо, де хто перебуває. Світлана – соціальний працівник. У центрі дівчина надає допомогу бездомним, не тільки юридичну, а намагається знайти людям житло, роботу і просто стати другом, помогти добрим словом. Мені подобається з нами працювати, мені подобається допомогти людині, як то сказати, відновити своє життя, допомогти адаптуватися після того, як вона чи вийшла з тюрми, чи на після алкогольної залежності, чи після наркотичної залежності. І побачити після того, якщо вона знайшла роботу, знайшла житло, це стимулює. У нас за кожним соціальним працівником закріплені клієнти наші, які перебувають в нічліжці, тобто ті, хто безпосередньо ночує в нас. Ось ми викликаємо кожного до нас на прийом, ми з ним проводимо бесіду, питаємося, що він хоче зробити, чи він хоче знайти роботу, чи можливо йому потрібно в притулок, чи можливо він хоче в геріатричний пансіонат влаштуватися. З кожною людиною ми працюємо індивідуально. Комусь потрібен пошук роботи, ми злазимо в інтернет, ми знаходимо якісь вакансії по його спеціальності, по його бажанням. Ми скеровуємо їх на різні роботи, на співбесіди. У центрі перебування бездомних діє їдальня. Фінансують її з міського бюджету. Щодня понад 40 безхатченків отримують тут повноцінну вечерю. Меню різноманітне. І кожен день меню міняється. Суп, борщ. Вчора був борщ український, був строгане. Завтра буде плов. Інший суп, супи в нас є з макаронними виробами, і з овочеві супи, розсольник. Тобто кожен день міняються супи, м'ясні страви, в п'ятницю риба. Зазвичай людей десь 40. Ми всі люди, і кожна людина може опинитися в такому становищі, як і ці люди. Тому сьогодні так, а завтра по-іншому, ніхто не знає, що нас завтра чекає. Ми готуємо як вдома. Зазвичай у нас їжа домашня, і їм подобається, це головне. І ми, як їм подобається, і ми раді і щасливі. Люди, котрі опинилися на вулиці, втратили житло, документи з особистих драм. Тут, у центрі, можуть відновити паспорт громадянина України та отримати прописку. Після чого багатьом вдається знайти сталу роботу і далі вже винаймати житло самотужки. Бувають у нас такі люди, що не мають паспортів по 30 і навіть по 40 років. Ми надаємо їм сприяння, робимо запити і подаємо документи в міграційну службу, де вони можуть
оформити собі паспорт. Ну, крім того, ми реєструємо за нашою адресою місце проживання. Клієнти, беремо на облік клієнтів, і ті, що в нас обслуговуються, вони мають право оформити за нашою адресою місце проживання. Ну, у нас в основному наплив клієнтів в зимовий час, тоді вони потребують як ночівлі, так і документів. Ну, і з тими документами вони вже можуть оформити, наприклад, шлюб, влаштуватися на роботу, оформити пенсію і інші соціальні виплати. Цей чоловік втратив житло, тому став на облік у центрі для бездомних. Завдяки прописці знайшов роботу і радить усім, хто опинився в життєвій скруті, не складати рук. Взагалі то тут дуже душевно. Я вже другий раз звертаюся, і все дуже швидко і добре. От я перший раз звертався, я знайшов роботу. Просто зараз в мене третя група була інвалідності, а зараз друга. Зараз мені просто і продовження пенсії треба робити, і робота вже, все. Не втрачати надії. Ну і рухатися. Кругом люди, вони допоможуть. Ірина Лавренець, Миколай Вахненко, Львів, Вісті Надії. Тільки Христос, тільки Писання, тільки вірою, тільки благодаттю і тільки Богу слава. Про ці 5 головних принципів реформації розповіли у столиці за допомогою музики. Київський духовий оркестр у 2-годинній концертній програмі виконував твори відомих європейських композиторів. Окрім того, прозвучали знайомі з дитинства мелодії і виступи сольних виконавців. На святі музики побувала і наша знімальна команда. Музика – один із способів розповісти про важливе, тому у столиці організували концерт Київського духового оркестру. Програма заходу була присвячена подіям 500-річної давнини, часам європейської реформації. Музиканти виконали чимало відомих творів. Окрім інструментального виконання, звучали також виступи сольних виконавців. Ми знаємо, що 2017 рік – це рік реформації. У нас в Україні проходить свято, яке називається R500, тобто 500-річчя реформації. І цей контекст є так, би, одним із заходів, які приурочені до 500-річчя реформації. Ми хотіли подарувати людям щастя, трошки радості і трошки, щоб вони задумались над класичною, гарною музикою. Ціль концерту – знову показати преимущество реформації. І в словами, і музики. Програму заходу сформували так, щоб розповісти про 5 основних принципів реформації. Тільки Христос, тільки Писання, тільки вірою, тільки благодаттю і тільки Богу слава. Через відомі музичні твори виконавці говорили про значення цих понять і те, як їх можна застосовувати тепер, 500 років потому. Європейська реформація здійснила значний вплив на сферу мистецтва. Якщо говорити про класичну музику, то можна сказати, що вона виникла на основі протестантського музичного мистецтва. В цей час в церковних творах з'являються вкраплення світських мелодій. Це і народні мелодії, і пісні трубадурів. Партесний церковний спів, тобто поділений на хорові партії, також завдячує своєю появою реформації. Адже до цього церковні твори виконувалися в унісон, та й практика загального співу віруючих також походить з тих часів. Одним із основоположників багатоголосся тоді був німецький композитор-протестант Йоганн Себастьян Бах. У його спадщині чимало творів для виконання на богослужінні. Подобався концерт, звісно. Я неоднократно вже приїжджала на концерт. Я була часто. Це мої друзі тут грають в оркестрі. Розповідають про враження і найменші глядачі. Віліна завітала на концерт разом із мамою. Говорить, що приємно здивована програмою. Мені дуже подобався концерт, дуже весело, дуже впечатлив, тому що я не чекала, що так буде весело, так уютно і багато фактів музики. Приємним сюрпризом для глядачів були подарунки від спонсорів концерту – християнського телеканалу «Надія», радіо «Голос Надії» та медичного центру «Ангелія». Адже на завершення вечора влаштували вікторину. Давши відповідь на питання, уважні слухачі отримали брендові чашки та християнський бестселер «Велика боротьба». Інна Сокольська, Андрій Бобильов,
Київ, Вісті Надії. Свято жнив або День подяки. Саме так віряни церкви адвентистів сьомого дня називають день, коли восени, зібравши дозрілі плоди, прикрашають ними сцену молитовних будинків і дякують Богу віршами та піснями за дані їм блага. Журналістка Ольга Корнієнко з'ясовувала, звідки походить це свято і чи лише раз у рік потрібно дякувати Богові. У Центральній адвентистській церкві міста Чернівці відсвяткували останнє популярне між протестантами свято жнив. Зазвичай сцену на подібні свята прикрашають плодами з городів прихожан. Програма багата співом, віршами, сценками, які виражають вдячність творцеві за зібраний врожай. Наприкінці свята усіх відвідувачів частують пригощеннями. З настанням осені кожна без виключення громада бере участь у так званому марафоні подяк. На перший погляд, походженням цього свята є слов'янська традиція закінчення збору врожаю. Проте ідея свята жнив сягає ще давніших часів. Ну, якщо взяти ідею саму, то ідея старого заповіту – це з ізраїльського народу. А коли Господь повелів, дав повеління, щоб вони пам'ятали і не забували день подяки Господу за врожай, фактично Господь навернув їх до своїх 10 заповідей, які нагадували про те, що він їх вивів з єгипетського рабства, які нагадували про те, що саме Господь їх вів через пустелю і саме Господь їм подарував Ханаанську землю. Тому, якщо взяти саму ідею, то ми бачимо, що вона нам нагадує, хто наш творець, звідки ми пішли, да, і ми залежні цілковито від Господа. Найближчим біблійним аналогом до цього свята подяки є семиденне біблійне свято кучок або куренів. У біблійному Ізраїлі це було одне з трьох паломницьких свят, коли поклонники Бога Авраама, Ісака та Якова подорожували до Єрусалимського храму. Найпомітніша ознака цього свята – тимчасовий легкий курінь, який нагадує юдеям про ті намети, в яких стародавні ізраїльтяни кочували протягом 40 років пустелею після виходу з Єгипту. Перед цим святом євреї будують курені та кожен живе в ньому протягом цілого свята. Тут сім'ї влаштовують трапези, розважають гостей, відпочивають і навіть сплять. Ми цим самим не намагаємося бути на когось схожими, ми цим самим намагаємося показати наяву або на ділі свою вдячність, залежність від Господа. Ми основну тему хотіли показати ріст плодів не тільки фізичних, але й духовних. Це ріст наших дітей, які зростають в нашій церкві. І це підростаюче покоління, а також вже старші, які вже є зрілими плодами, які мають мудрість. І ми хотіли саме отакі плоди показати, які зростають в нашій церкві. У пророчій перспективі свято куренів указує на воскресіння праведних при другому пришесті Христа і підняття їх на небо, в Божу присутність. Організатори свята твердять, що свято жнив – це не єдиний день, коли варто дякувати Богові. А осінь – це час, коли варто віддати творцеві особливу подяку і за фізичний цьогорічний урожай, і за сподівані духовні жнива в кінці земної історії. Дякуємо! Ольга Корнієнко, Назар Гриневич, Петро Гаврилюк, Чернівці, Вісті Надії. Бережімо довкілля, але в першу чергу людей, які нас оточують. Дивіться це та попередні випуски на офіційному ютуб-каналі, посилання на який зараз у нижній частині екрану. Спілкуватися з нами та ставити свої запитання можна на наших сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ну а ми з вами побачимось вже наступної неділі. Бажаю вам легкого тижня, на все добре!